Розпочинаємо новий сезон модельної гри «Рада безпеки ООН» на телеканалі «Буковина». Знайомимось з учасниками. Своїми думками та очікуваннями у новому сезоні діляться спікери команд-учасниць, що представляють навчальні заклади міста Чернівців. Для вас це перший досвід участі у модельній грі «Рада безпеки ООН»? Так, це перший досвід у такому телевізійному проєкті. Чесно сказати, я хвилююся навіть дуже, але я надіюся, все пройде добре і гладко, і ми перейдемо в наступний тур. Ми цього вам щиро бажаємо, зважаючи на те, що минулого року команда вашої школи була переможцем телевізійного сезону, так? Так. Так, ми дуже раді були цій перемозі і надіємося, що лаври переможців будуть належати і нам цього року теж. Хай так воно і буде. У результаті жеребкування цього разу у новому сезоні в першому турі яка країна вам дісталася і яка тема сьогодні? Нам дісталася Китайська Народна Республіка. Тема сьогодні така дуже гостро стояща в світі. Це тероризм, який загрожує міжнародному миру. Як ви готувалися? Хто ваш куратор? Ой, чесно, підготовка була дуже складною, і незважаючи на це, я думаю, ми впоралися. Нашим куратором є один із студентів. Один із студентів факультету історії міжнародних відносин, так? Так. І, чесно, я надіюся, буде добре. Минулого телевізійного сезону команда шостої школи вийшла срібним призером, так? Так, дякую за вітання, по-перше. По-друге, процес підготовки був важким, бо ми не могли знайти третю людину. Але як склалось на даній ситуації, у нас переживання у всіх та просто є трохи дискомфорт. Ну, це зрозуміло, тому що початок нового сезону, звичайно, це відповідальний момент, тому ми вам бажаємо зібратися з силами, зібратися з думками, і все у вас повинно вийти. Каріна Гродецька, ми раді вас вітати у новому телевізійному сезоні. Що спонукало, що було тим приводом, що ви вирішили, ну, я гадаю, повторити результат минулого телевізійного сезону? Ви залишаєтесь незмінним спікером вашої команди? Так, цього року я знову спікер нашої команди, дякую за вітання. Але я гадаю, що цього року вже пора перемагати. Минулого року ми спробували себе в цій грі, нам дуже сподобалося. Це надзвичайно корисно, і навіть незважаючи на те, що половина моєї команди – це учні 11 класу, які старанно готуються до ЗНО. Все одно ми знаходимо час для підготовки до гри, тому що це дуже цікаво, корисно, пізнавально. І ми отримуємо від цього задоволення. Кріночка, що би ти побажала зараз усім учасникам нового сезону, ну і, звичайно, своїй команді, будь ласка, на камеру? Перш за все, я бажаю, щоб кожен учасник взяв для себе від цієї гри щось нове, щось цікаве і спробував себе в цій грі. Спробував себе перед телекамерами, ну, а нашій команді я бажаю удачі і чесно співчуваю журі, адже цього року їм буде дуже складно, всі команди надзвичайно сильні, готувалися, думаю, буде цікаво. В добрий час. Ми раді вітати уже досвідчених учасників телевізійного варіанту модельної гри «Рада безпеки ООН». Наважилися взяти участь у новому сезоні, ми вас вітаємо, що спонукало? Напевно, прагнення нового учасника моєї команди і також моє прагнення перевершити попередній свій результат і взяти участь в фіналі і, певно, перемогти. Цього ми вам щиро бажаємо. Ви залишаєтесь незмінним спікером команди? Так, звичайно. Представте інших членів вашої команди. Ви наголошені на тому, що склад змінився дещо, так? Так, аналітиком буде незмінна моя подруга Бойко Катерина, а комунікатором буде Геруш Назар. Ми вам бажаємо успіху. Яка країна вам дісталась цього разу в результаті жеребкування? В результаті жеребкування нам дісталася Росія, так як і попереднього року у фіналі. Проте ми прагнемо показати сьогодні кращий результат. Хай так воно і буде. Цього ми вам бажаємо і ваші побажання і своїй команді, і усім учасникам нового сезону.
Перш за все, хочу побажати наснаги, терпіння і прагнення дізнатися щось нове. Адже головне – це не перемога, а саморозвиток і бажання дізнатися щось цікаве і незвідане. Ну що ж, новий телевізійний сезон модельної гри в добрий час! Вітаю, шановні телеглядачі! Ми розпочинаємо новий сезон засідання Ради безпеки ООН. Це гра-імітація, яка допоможе нашим учасникам зрозуміти, як працюють світові інституції та які проблеми постають перед світовим суспільством. І, можливо, саме вони сьогодні допоможуть вирішити деякі з них. Дана гра є спільним проєктом факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Чернівецької міської учнівської ради, громадської організації «Дипломатичний центр» та ТРК «Буковина». А сьогодні буду з вами я, Добжанська Оксана. А зараз пригадаємо правила гри. Модельна гра Рада безпеки ООН – це освітня рольова гра, в ході якої імітується засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Її учасники, а це учні 9-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів, виступають у ролі дипломатів, відтворюючи роботи ООН з дотриманням реальних правил та процедур Ради безпеки. Вони представляють різні країни, які обирають за жеребкуванням, і беруть участь в обговоренні поточних важливих питань, які стоять на порядку денному в Раді безпеки ООН. За рахунок імітації діяльності ООН, учасники не тільки дізнаються про проблеми в різних регіонах світу, а й пропонують свої шляхи їх вирішення. Модельна гра Рада безпеки ООН відбувається на засадах толерантності та поваги один до одного. Учасники повинні дотримуватися правил піднятої руки. У кожній грі беруть участь 6 команд. Команда складається з 3 учнів, де кожен виконує свою функцію. Спікер команди. Він доповідає з приводу питання, що розглядається. Це голос команди. Аналітик. Аналізує та систематизує інформацію. Це розум команди. І комунікатор. Тримає зв'язок з іншими командами. Готує пропозиції до резолюції засідання модельної гри Рада безпеки ООН. Це дипломат команди. Кожна команда має куратора зі складу студентів Чернівецького національного університету. Куратори надають методичну допомогу у підготовці до гри. На засіданні моделі Ради безпеки ООН також присутні секретар засідання. Він веде протокол, нотує основні тези учасників гри. Редакційна група. Вона складається з комунікаторів від кожної команди. Основне завдання цієї групи – систематизувати пропозиції щодо прийняття резолюції. І регламентна група, що слідкує за регламентом засідання. Модельна гра Ради безпеки ООН і кожне її засідання складається із 3 раундів. Раунд перший. У цьому раунді кожна команда представляє позицію своєї країни щодо питання, яке винесено на обговорення. Регламент представлення – до 2 хвилин. Другий раунд. Запитання-відповіді. Кожна команда повинна поставити по 2 запитання будь-якій країні-учасниці, що бере участь у засіданні моделі Рада безпеки ООН. Регламент другого раунду – запитання 30 секунд, на відповідь відведено 1 хвилину. І третій раунд. Кожна команда-учасниця вносить свої пропозиції до проєкту резолюції засідання модельної гри Рада безпеки ООН. Регламент – до 30 секунд. У засіданні моделі ООН беруть участь експерти. Після кожного раунду вони коментують виступи команд. Після третього раунду експерти оцінюють роботу команд-учасниць і заповнюють експертний лист за наступними критеріями. Відповідність виступу команди реальній – позиції країни-учасниці Ради безпеки ООН. Ефективність виступу – це мистецтво ораторського виступу. І активність команди під час обговорення – шкала оцінювання від 1 до 5 балів. За кожним критерієм. Сезон модельної гри Рада безпеки ООН складається з 3 сесій та фінальної гри. На кожну сесію виноситься нове питання до обговорення та кожного разу проводиться жеребкування та обрання країни, яку представлятиме та чи інша команда. За результатами 3 сесій відбувається фінальна гра, у якій беруть участь 6 команд, що набрали найбільшу суму балів у 3 попередніх засіданнях модельної гри. Та визначаються команди, що посідають відповідно 1-е, 2-е та 3-е місце у поточній сесії. Експерти також визначають переможця в номінації «Найкращий спікер». Це модельна гра Рада безпеки ООН. Відчуй себе у ролі дипломата.
Тероризм вважають проблемою 21 століття. Щорічно від рук терористів гинуть тисячі осіб. І варто сказати, що з кожним роком ця кількість терористичних атак збільшується, а отже, проблема є актуальною і вона потребує вирішення. Отже, пропоную нашим учасникам знайти свої варіанти вирішення даної проблеми і оголошую тему нашої гри «Загрози міжнародному миру та безпеці, що виникають внаслідок терористичних актів». Сьогоднішнє засідання Ради безпеки ООН оцінюватиме група експертів, а саме – доктор політичних наук, професор кафедри міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Педуняк Сергій Георгійович. Другим експертом сьогодні в нас є доктор політичних наук, професор кафедри міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Лупул Тарас Ярославович. Третім експертом виступить сьогодні кандидат політичних наук, доцент кафедри міжнародних відносин факультету історії політології міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Коврик-Токар Лариса Іванівна. Також на сьогодні на грі присутні наставники наших команд, а це саме студенти факультету історії політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Аріна Банар, Юрій Тодосійчук, Єлизавета Дзюбак та Артур Кадельник. А зараз перейдемо до представлення наших команд. У нас присутні 4 команди, кожна з них буде представляти окрему країну. І хочу представити вам учасників загальноосвітньої школи номер 6 Анджен Фарах, Богдан Тихохід, Максим Колядич. Вони сьогодні будуть представляти позицію Великобританії. Позицію Китайської Народної Республіки представлятимуть учні загальноосвітнього навчального закладу номер 22, а саме Уляна Павлова, Анастасія Дячук та Аліна Щітка. Інтереси України сьогодні представлятимуть учні загальноосвітнього навчального закладу номер 2, Каріна Городецька, Ірина Банар, Катерина Гнатюк. Чернівецьку гімназію номер 2 представлятимуть Катерина Геруш, Катерина Бойко та Назар Геруш. Вони представлятимуть позицію Російської Федерації. Отже, нагадаю вам, що ми розпочинаємо перший етап нашої гри, а саме представлення позиції кожної з країн щодо даної теми. Хочу надати слово першій команді, а саме команді Великобританії. Прошу вас до слова. Я би хотів подякувати присутнім країнам за глибоку зосередженість на загрозі, створеній іноземними бойовиками-терористами. Останніми днями ми стали свідками майже повного військового розгрому ІДІЛ в Іраці та Сирії. Це відбувається головним чином завдяки мужності та рішучості іракських сил безпеки, наших партнерів в Сирії та 73 членів глобальної коаліції в боротьбі з ІДІЛ. Однак тепер ця терористична загроза постала перед нами нові виклики. Особливу небезпеку представляють іноземні бойовики-терористи. Багато членів цієї жорстокої організації зберігають вірність ідеології ІДІЛ. Інші намагаються повернутися додому. Деякі з них будуть, як і раніше, прихильні справи ІДІЛ. Інша частина буде відчувати повне розчарування. Наше завдання – допомогти розчарованим повернутися в суспільство і одночасно локалізувати загрозу, що входить від тих, хто зберігає вірність зазначеній ідеології. Сполучене Королівство вже приймає свої власні заходи і надає підтримку іншим в цій справі. Ми не можемо сподіватися на викорінення загрози довгострокової перспективи без усунення її корінних причин. Терористичні організації процвітають там, де існує нестабільність. Кращий засіб захисту від них – глобальна одностайна відмова від екстремізму та підтримання міжнародного порядку, заснованого на непорушних правах людини та терпимості. Саме тому ми закликаємо Організацію Об'єднаних Націй, зокрема нове контртерористичне управління, вважати превентивні заходи з центральними елементами підтримки, що надається нами, державами в боротьбі з тероризмом. Наші зусилля будуть ефективнішими, якщо ми будемо боротися з причинами, а не з симптомами таких лих, як тероризм і екстремізм. Дякую. Дякую вам за вашу позицію. Нагадую всім учасникам гри, що в нас є лімітований час, тому, будь ласка, вкладайтеся у цей час. До слова хочу запросити представників Китайської Народної Республіки, щоб вони висловили свою позицію щодо питання тероризму. Обрана тема є важливою та актуальною сьогодні. Питання стоїть у тому, що теракти відбуваються все частіше. Сам Китай протягом багатьох років протистоїть ісламській екстремістській організації, в результаті яких вбивають та поранюють багатьох наших людей. Ми засуджуємо тероризм
у всіх його проявах та закликаємо усіх членів Ради безпеки Об'єднаних Націй до боротьби з цим кривавим явищем. Слід зазначити, що уряд Китайської Народної Республіки вкрай занепокоєний проблемами тероризму, і ми всіляко намагаємося запобігти даному явищу як на території власної держави, так і на території інших держав. До прикладу, ми надали допомогу у вигляді озброєння та техніки Філіппінам для боротьби з тероризмом. Також наш уряд сприяв розробленню та застосуванню нової лазерної зброї в антитерористичних цілях задля власної безпеки. Та, незважаючи на це, Китайська Народна Республіка є прибічником мирного врегулювання суперечок. Ми закликаємо уряд всіх країн до посилення антитерористичних заходів та ввести кримінальну відповідальність за фінансування та допомогу тероризму. Світ стоїть перед терористичною загрозою, і нам потрібно проявляти рішучість і пильність, бо тільки завдяки політичній волі та ефективним діям ми зможемо побачити світ вільним від тероризму. Дякую. Дякую вам за вашу позицію. І до слова хочу запросити представників України, які висловлять свою думку щодо даного питання. Дякую за надане слово. У низці глобальних проблем, що несуть загрозу для всього світу, ООН виділяє 12, і серед них – боротьба з тероризмом. Тероризм – одна із найгостріших проблем світової спільноти та серйозна загроза міжнародному миру і безпеці. Як свідчать факти, останнім часом тероризм глобалізується. Має місце тенденція до зростання терористичних проявів у всьому світі. Прийняття відповідних заходів щодо протидії тероризму – одне із зобов'язань, яке ми взяли на себе, вступаючи до Ради Європи. На даний час на території України ісламісти не розгортають активної діяльності. Проте в нас є занепокоєння, що наша держава є транзитною в плані пересування терористів. Однак головною проблемою ми вбачаємо утворення терористичних угрупувань ДНР та ЛНР. Проблема полягає в підготовці цими угрупуваннями диверсії на непідконтрольних та підконтрольних нам територіях. Шановні колеги, ми ж розуміємо, що тероризм не може існувати без підтримки. І ми вважаємо, що цією підтримкою є Російська Федерація. Ми активно боремося з тероризмом, і нами вже прийняті такі кроки. Ратифіковано низку міжнародних антитерористичних конвенцій, створено спеціальний координаційний орган – антитерористичний центр, прийнято закон про боротьбу з тероризмом та внесено зміни до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексу щодо несення відповідальності за будь-які прояви тероризму. Основні напрями протидії тероризму ми вбачаємо в таких кроках – усунення конфліктогенних факторів, формування системи міжнародного інформування, відпрацювання системи і методів спільних антитерористичних дій та операцій, удосконалення системи захисту об'єктів та розробки концепції висвітлення антитерористичної проблеми у ЗМІ. Вже багато років Рада безпеки опікується миром по всьому світу. Мир – це надбання наших попередників, і ми з вами не маємо права його марнувати. Отож, сподіваюся на ваше розуміння і підтримку. Дякую. Дякую за таку ґрунтовну позицію. Варто надати слово Російській Федерації, яка, можливо, висловить свою позицію. Дякую за надане слово. Сучасний світ переживає фундаментальні і динамічні зміни, що безпосередньо стосуються інтересів Російської Федерації та її громадян. Перше з повоєнних часів глобально перекроюється геополітична карта світу, розпадаються старі і утворюються нові зовнішньополітичні альянси. Ця перебудова відбувається на тлі серйозної економічної кризи, яка, можливо, стане приводом кардинальної перебудови світової фінансової системи. У той же час наступ глобалізації стирає межі між зовнішньою та внутрішньою політикою держав, між світовою і національною культурою. У цих умовах, поряд з позитивною тенденцією зміцненням позиції Російської Федерації на міжнародній арені, з'являються ще й негативні. Однією з них є поширення загрози тероризму, особливо міжнародного тероризму, якому притаманні нестандартні дії для обходу традиційних заходів забезпечення безпеки, і яким є одним із наслідків глобалізації. 26 лютого 2006 року Держдума Росії прийняла закон про протидію тероризму. Закон передбачає створення державної системи протидії тероризму, зокрема, формування організації, яка забезпечує попередження і припинення терактів, регулює участь Збройних сил у протидії тероризму і координує дії органів державної влади. Основні повноваження по боротьбі з тероризмом покладаються на ФСБ, директор якої очолює оперативний штаб і координує дії Збройних сил, органів внутрішніх
справ, юстиції і цивільної оборони. Новий закон дозволяє ФСБ залучати для боротьби з тероризмом збройні сили, які, зокрема, можуть використовуватися для припинення польотів повітряних суден, що використовуються для вчинення терористичного акту або захоплених терористами, аж до повного їх знищення. В тому числі, за рішенням президента Росії, військові можуть бути залучені для нанесення ударів по базах терористів за кордоном. У липні 2006 року у зв'язку з викраденням і вбивством працівників російського посольства в Іраку президент Російської Федерації Володимир Путін звернувся до Ради Федерації з проханням дати дозвіл на використання російських формувань Збройних сил і підрозділів спецпризначення за кордоном для боротьби з тероризмом. Ми вважаємо, що це питання є актуальним сьогодні і повинно постійно розглядатися. Дякую. Дякую вам за вашу позицію. Отже, ми послухали позиції всіх чотирьох команд і зараз ми надамо слово нашим експертам. Хочу нагадати, що наші експерти оцінювали виступи наших команд за кількома критеріями. Одним з них – це відповідність озвученої позиції реальній країні, так? І також за дотримання часу. Експерти брали до уваги цей аспект. Тому прошу озвучити оцінку експертів щодо виступів кожної з команд. Слово хочу надати професору кафедри міжнародних відносин Федоньку Сергію Григорьовичу. Шановні учасники гри, від імені журі щиро вітаю вас з цією грою і сподіваюся, що колись ви будете сидіти в справжніх кріслах Марочосу на Манхеттені, так, і будете вирішувати глобальні справи Організації Об'єднаних Націй. А тепер до конкурсу. Ми уважно прослухали виступи делегації, і я висловлю свою думку в даному випадку, а потім колеги будуть висловлювати свою. Делегація Великої Британії виступила непогано, але дещо мляво представила свою точку зору, і взагалі в таких випадках треба трошки говорити голосніше. Наступна – Китайська Народна Республіка. Дуже хороший інформативний виступ, хоча в кінці було сказано про мирне врегулювання спорів, і якось це було не зв'язано з тероризмом. Тобто, видно, делегація хотіла завершити свій виступ, але от так от на такій загальній ноті, а треба було більш конкретно. Україна, на мою точку зору, виступила найкраще. І що цінне в її виступі, це зв'язок тероризму з тими процесами, з тією війною, яка відбувається на Донбасі, і те, що основний спонсор тероризму в Україні – це Російська Федерація. І нарешті Російська Федерація, мене трошки розчарував виступ делегації Російської Федерації, не було наступальності, нахабності, так як Росія завжди виступає, і насправді не дуже донесена точка зору Російської Федерації, тобто виступ був дуже загальним. Дякую. Дякую, Сергій Ігорович. І до слова запрошую Лупула Тараса Ярославича. Шановні учасники гри, вітаю також від свого імені вас такою реальною позицією заявленою. Також є кілька міркувань. Перше, Велика Британія, звичайно, необхідно, якщо ви ведете мову про чесну гру в міжнародній політиці, то чесна гра базується на холодності і на пористості. Щодо України, позиція справді відповідає реальності, але коли ми зазначаємо, говоримо риторику держави-агресора ЛНР і ДНР, це свідчить також про не до кінця продуманість те, що ми висловлюємо. Щодо Російської Федерації, ніби все досить так виважено, окрім того, що ви забуваєте, які ж реальні виклики загрози тероризму ви подолали у себе в Україні, і чому нав'язуєте іншим країнам. Китай, ви озброїте Філіппіни, але забули, що озброїте Пакистан. Чи таким чином ви також не підсилюєте тероризм у сусідній з іншими країнами країні. Тому прохання звернути увагу на деталі ваших заявлених позицій. Дякую. Дякую вам. Також нам буде цікаво почути думку коврик-токер Лариси Іванівни. Шановні учасники гри, я теж вас вітаю. Бажаю вам натхнення, гарних відповідей. І зараз коротко про ваші позиції. Найкращою була позиція України, вона була найбільш реальною. Про це вже мої колеги сказали. Сподобалась також позиція Китаю, хоча, в принципі, Китай не дуже любить говорити про свої внутрішні проблеми, особливо все, що пов'язано з тероризмом в Тибеті і з тероризмом в ісламським на території Китаю. Російська Федерація, мені не вистачило вашої напористості, грубості, як, в принципі, представники Росії виступають в Раді безпеки ООН. І ще одне таке зауваження. Росіяни ніколи не будуть пояснювати, що робить ФСБ на території Росії, чим воно займається. І так всі повинні знати, а з іншого боку, кого це хвилює.
Ну і Велика Британія завжди займає позицію дуже виважену, і вона відповідає власне статусу королівства. Я не відчула цього статусу, тому хочу вам побажати на майбутнє у ваших відповідях бути більш чіткими, більш напористими і зрозуміло, що голосніше говорити для того, щоб була відчутна ваша позиція. Дякую. Дякую вам. Я сподіваюся, наші учасники почули поради наших експертів. І, власне, ми закінчили перший етап нашої гри і з певністю можемо перейти до другого етапу. Зазвичай він найбільш активний, жвавіший, тому він називається «Питання-відповіді». Кожна команда має можливість задати 3 запитання будь-якій команді. Хочу нагадати про лімітованість часу, а саме на запитання вам виділено 30 секунд, на відповідь – до 1 хвилини. Отже, розпочнемо другий етап. Можливість поставити свої запитання має Велика Британія. Прошу до слова. Хотів би задати питання Росії. Поясніть причину трагічних подій в Санкт-Петербурзі. Чому цей теракт став можливим, зважаючи на підвищення мір безпеки? Крім того, події відбулися під час візиту президента Російської Федерації, коли контроль навпаки повинен бути більш посилений. Нагадую вам, що відповідь на запитання може давати не тільки спікер, а будь-який член команди, тому прошу озвучити вашу відповідь. Дякуємо за запитання. Звичайно, під час візиту президента Російської Федерації завжди в кожному місті відбувається посилена безпека і посилений нагляд. Проте ніколи не можна бути впевненим, де і в якому місці відбудеться терористичний акт, особливо, якщо він відбувається не в місцях зустрічі президента. Дякую. Друге запитання. Питання до цього. Так, звичайно. Ви не пояснили причини трагічних подій в Санкт-Петербурзі. Добре, наші експерти дадуть оцінку всім відповідям і невідповідям також. У вас є можливість задати друге запитання. Друге запитання ми б хотіли задати до Китаю. Минулорічні події в Китаї свідчать про те, що проблема уйгурського тероризму виходить за межі регіону. Які дії будуть пріоритетними у вашій подальшій політиці в Центральній Азії, Афганістані та за їх межами? Забезпечення безпеки Синьцзян уйгурського автономного району чи геостратегічним цілям ініціативи одного поясу та одного шляху? Отже, Китайська Народна Республіка має можливість обговорити свою відповідь. Час. Отож, ми дякуємо Великобританії за надане запитання і хочемо відповісти на нього. Наша республіка, наш уряд буде всіма своїми діями допомагати цій території і найближчим часом ми вирішимо це питання. Дякую за таку дипломатичну відповідь. У вас є третє запитання? Так. Так, також до Китаю. Якою, за вашим задумом, повинна бути координація зусиль, що дозволить сторонам зробити країни спрямованими до просування миру? Дякую. Я бачу, що Китайська Народна Республіка готова дати відповідь на запитання Великобританії. Так, ми готові надати відповідь Великобританії, отож перейдемо до самої її відповіді. Наша республіка славиться тим, що ми завжди урегульовуємо конфлікти тільки мирним, помірним шляхом. Ми вважаємо, що уряди всіх країн повинні об'єднатися і тільки мирним та дипломатичним шляхом вирішити це питання. Дякую вам. Щодо можливості задати запитання, запрошую Китайську Народну Республіку. Отож, наше перше питання буде до Великобританії. Які заходи ви прийняли у зв'язку з останнім терактом на Лондонському мості? Сполучене Королівство та Королева Великобританії виразили своє співчуття родинам погибшим при цьому теракті. В країні одразу вже було прийнято рішення введення надзвичайного стану. Дякую вам. Наступне ваше запитання. Наступне наше запитання буде до України. Наскільки сильно стоїть проблема тероризму у вашій країні? Сейчас.
Дякуємо за запитання. Тероризм в Україні – це надзвичайно важлива проблема, яка не дає розвиватися країні далі. І питання тероризму в Україні стоїть дуже гостро. І тому ми прийняли низку рішучих заходів щодо запобігання тероризму. Це питання є надзвичайно важливим як для міжнародної спільноти і України, зокрема. Дякуємо. Дякую вам за відповідь. І у вас залишилось останнє, третє запитання. Останнє, третє запитання ми хочемо задати Російській Федерації. Часто стається так, що громадяни Російської Федерації приєднуються до бойовиків ІДІЛ. Які заходи або які, можливо, закони приймає Російська Федерація для урегулювання цієї проблеми? Давайте я попробую. Дякую, Китай, за запитання. Насправді, наша країна дуже сильно стежить за тим, хто в'їжджає, хто виїжджає з нашої країни, хто куди йде служити. Ми не нехтуємо тим, щоб слідкувати за таємницями листування та телефонними переговорами. Дякую вам. Можливість задати запитання має Україна. Ми просимо дати відповідь на перше запитання Російської Федерації. Чи справді ваші пропозиції щодо розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі та переговорів з цього приводу з бойовиками є спробою визначення ДНР і ЛНР та остаточного замороження конфлікту? Заздалегідь дякуємо за відповідь. Росія готова надати свою відповідь. Заслухаємо вже її. Дякую за запитання. Насправді ми хочемо мирно врегулювати конфлікт в країні-сусіді, адже вона загрожує не тільки вашій, а й нашій безпеці. Отже, Україна, ми розуміємо, що у вас назріло ще одне запитання до Російської Федерації. Так, питання у нас дійсно досить багато, а відповіді на них так ми ще досі і не знайшли. Якщо ви стверджуєте, що ви прагнете мирного життя і хочете допомогти врегулювати конфлікти, чому ви не показуєте вміст своєї гуманітарної допомоги на Донбас? І чому ви були проти представників ОБСЄ? Чому ви не дотримуєтеся Мінських угод? Важкі питання. Дякую за запитання, за ще одне запитання. Насправді ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, тому можемо не показувати вміст нашої гуманітарної допомоги, тому що він є стандартним. Друге, ми вважаємо, що представники ОБСЄ можуть заважати нам врегульовувати питання. Насправді ми вважаємо, що ми намагаємося не порушувати Мінських угод та сприяти мирному урегулюванню конфлікту. Дякую. До слова запрошую Російську Федерацію, яка має можливість поставити свої запитання. Перше питання до Великої Британії. Які заходи ви вживаєте для боротьби з ірландською республіканською армією? Добре. Ми дозволяємо партнерам виявляти та уникати переміщення іноземних бойовиків, терористів завдяки посиленню захисту прикордонних зон за рахунок обмін інформації. Дякуємо. Друге питання також до вас. І це яким чином ви посилили заходи безпеки після терактів у вашій країні? Я вже відповідав на це запитання, але ще раз до вас повторю. В країнах одразу було прийнято рішення введення надзвичайного стану. І відповідь я тільки що вам сказав. Третє запитання. Добре, дякуємо. І третє запитання до України. Чи вважаєте ви справедливим те, що терористи з АТО заважають волевиявленню громадян з ЛНР та ДНР? Дякуємо вам за таке питання, але ми вважаємо його як, власне, якимось недоцільним, адже якщо на Донбасі і є терористи, то вони не дають волевиявленню нашим громадянам. Донецьк, Луганськ – це історично українські землі. Наша держава – незалежна, соборна країна. І тому всі люди,
мають право на висловлення власної думки. Також наша країна з повагою ставиться до представників інших національностей, і ми всі живемо мирно, дружно, в злагоді, і те, що виник конфлікт, це не наша провина. На відміну від Російської Федерації, ми не постачаємо зброю в Сирію. Представники нашої країни не стають представниками ІДІЛ, і від нашої зброї не гинуть наші ж громадяни. Дякую. Дякую вам. Отже, ми бачимо, що другий етап завершився. Він був досить гарячим. І експерти мають можливість оцінити як запитання, так і відповіді кожної з команд. І ми будемо раді почути їхню думку. Шановні учасники, кілька коротеньких таких підсумок, питання-відповіді. Ну, перше, є така загальна позиція, так, бо оцінюється в тому числі за ораторськими здібностями, щоб проявити позицію країни найчіткіше, необхідно, щоб питання були дуже конкретні і гострі. Деякі питання слід було загострити. Це в деяких країнах було, але, на жаль, тільки по одному питанню, а дуже багато було узагальнених питань. Ну і дехто висловлював такі часом неточні фрази. Ну, наприклад, українські все-таки публіцисти чи журналісти краще вживати мінські домовленості, а не мінські угоди, тому що угоди – дипломатичний термін, і він потребує певної там юридичної санкції, а домовленість тому є й хиткою. Далі, щодо Російської Федерації, то останнє питання, наприклад, було досить влучне, гостре, і це можна віддати належне, але також щодо відповіді на питання, там, щодо Великобританії, ну, я думаю, що воно навряд чи Російська Федерація призналась в тому, що вона створила авторитарну поліцейську державу. Тому там, де про нагляд говорили, таке інше. Тому будьте уважні з термінологією. Дякую. Дякую вам. Шановні учасники, я для себе, слухаючи деякі запитання і відповіді, відкрив багато нового, але, знаєте, є нове і неправильне. І взагалі я хочу сказати так, таку коротко, що, в принципі, до цього конкурсу треба було готуватися краще. Ну, наприклад, там було запитання України до Росії про ОБСЄ. Ну, там є моніторингова місія ОБСЄ. Ніхто не заважає місії ОБСЄ бути на Донбасі. Вона знаходиться як на території прифронтової зони України, так і на території ОРДЛО і ОРДО. До речі, немає ЛНР і ДНР. Це російська пропаганда. А є окремі райони Донецької області і окремі райони Луганської області. І прохання просто в подальшому абревіатуру ЛНР і ДНР не вживати, бо це пропагандистські штампи. Далі, ще там було дуже цікаве питання про бойовиків Ірландської республіканської армії. Ну, ви знаєте, з Ірландською республіканською армією укладена угода взагалі з ірландцями в Північній Ірландії ще в 1998 року, і вони вже здали свою зброю, вони вже припинили будь-яку боротьбу. Шановні, перш за все, учні, ви коли готуєте питання, ви взагалі читаєте, так? І в мене було таке враження, що деякі питання ви просто придумували, не знаючи, про що йде мова. І прохання шановних наших наставників проконтролювати цей конкурс, бо з моєї точки зору відверто він був слабким. Дякую. Дякую вам. Отже, до слова запрошую коврик Ларису Іванівну. Шановні учасники, я буквально коротко проаналізую. Стосовно запитань, в кожній команді було одне питання, на яке можна було дати більш-менш адекватну відповідь іншій стороні. Це сумно, оскільки для того, щоб нормальна позиція виглядала, питання повинні бути чіткі, гострі, які передбачають відповідь, яку вже, в принципі, держава, яка задає питання, вона вже знає відповідь на це запитання. Але вона хоче загострити ситуацію і щоб все почули інші учасники Ради безпеки ООН. Велика Британія. Найкращим, на мій погляд, було питання про уйгурський тероризм. Чому? Тому що потім ви спочатку розпочали про уйгурський тероризм, а потім ви розпочали про політику Китаю, яка стосується сусідніх держав і Афганістану. Це той регіон, в якому Китай зацікавлений, тому питання хороше. Однак відповідь КНР була незрозумілою. Хоча в КНР з цього приводу є дуже чітка позиція. КНР задавали запитання –
Найбільш влучним було запитання до Російської Федерації щодо участі російських громадян в діяльності терористичної організації ІДІЛ. Однак, скажімо так, відповіді Російської Федерації були теж не дуже хорошими, оскільки навіть якщо Росія, можемо її визначати як сучасна авторитарна держава, вона ніколи не буде визнавати на міжнародній арені, що вона порушує права людини. І особливо в Раді безпеці ООН. Україна виглядала слабкою. На жаль, вам потрібно було б краще підготувати, по-перше, питання, не лише зосереджувати свою увагу на Російській Федерації, це вже заїжджена, вибачте, тема, але краще підготуватися. І стосовно останніх питань, Велика Британія. Теж не настільки було влучно все, як би хотілося почути. Готуйтеся краще. Добре, дякую експертам за вашу думку. Справді, зауваження слушні, і я впевнена, що наші учасники приймуть їх до уваги у підготовці до наступних ігор. Ось, нагадую, що це участь в даному проєкті беруть учні старшої школи. Ось, вони тільки вчаться, і покладаємо великі надії саме на наставників, які будуть вказувати помилки та можливі переваги вирішення того чи іншого питання. Дякую вам, а зараз ми можемо переходити до третього етапу. В ході третього етапу команди будуть висловлювати свою позицію щодо формування спільної резолюції. І просимо оголосити цю позицію. Нагадую, що кожна команда має 2 хвилини часу на це. І, будь ласка, вкладайтесь в цей час. Отже, до слова запрошую Великобританію висловити свої пропозиції до спільної резолюції. Нагадую, що після оформлення спільної резолюції відбудеться голосування за даною резолюцією. І ми побачимо в кінці гри, чи приймуть команди дану резолюцію. Отже, прошу до слова Великобританії. Пропонуємо активізувати співробітництво в зборі розвідувальних служб та нарощення воєнного потенціалу, щоб надати державам сприяння та підвищення їх здатності зривати планування терористичних актів. Дотримуватись ініціативного та попереджувального підходу та зберігати готовність до співпраці з випередженням погроз. Посилити контроль над екстремізмом та розповсюдженням ідей ядерного тероризму через інтернет. Допомогти партнерам виявляти та уникати переміщення іноземних бойовиків-терористів за допомогою посилення прикордонних зон завдяки обміну інформацією. Дякую вам. До слова запрошую представників Китайської Народної Республіки, а саме учнів загальноосвітнього навчального закладу номер 22. Китайська Народна Республіка хоче винести низку резолюцій. Перше. Ми висловлюємо глибоке занепокоєння з приводу зростання загрози з боку тероризму. Ми закликаємо світову спільноту визнати як міжнародних злочинців всіх, хто був причетний до терористичних організацій. Ми засуджуємо країни, які допомагають терористичним організаціям або сприяють їм. Ми пропонуємо і надалі займатися цим питанням. Дякую вам. Україна, що пропонуєте ви? До прийняття резолюції ми виносимо такі пропозиції. Визнати групування, що підтримуються Російською Федерацією, терористичними. Введення жорсткіших санкцій для вирішення проблем. Формування систем міжнародного інформування в інтересах адекватного реагування на прояви тероризму. Відпрацювання системи і методів спільних антитерористичних дій і комплексних операцій. Удосконалення системи захисту об'єктів, що може становити інтерес для терористичних зазіхань. Розроблення концепції висвідчення антитерористичної проблематики в ЗМІ. Для привернення уваги світової громадськості до проблеми і посилити кібербезпеку. Дякую за увагу. Дякую, Україна. І отже, заслухаємо пропозиції до резолюції останньої команди Російської Федерації. Прошу. Будучи занепокоєними ситуацією, що відбувається у світі, ми підтверджуємо, що тероризм не повинен асоціюватися з певною культурою, релігією, національністю. Засуджуємо терористичні групи за вчинення численних терористичних актів по всьому світу. Закликаємо держави забезпечити відповідність заходів з боротьби з тероризмом згідно з міжнародним правом людини, зокрема стандартами міжнародного гуманітарного права та правами біженця. Закликаємо країни переглянути свої закони про протидію тероризму у зв'язку з підвищенням небезпеки. Закликаємо країни, у яких були скоєні терористичні акти, передавати справу організації чи особи, яка причетна до скоєного злочину, до Міжнародного суду ООН. Просимо і надалі розглядати дане питання. Дякую вам. Всі команди висловили свої пропозиції до резолюції. І хочемо нагадати, що дані пропозиції надаються секретарю, який формує спільну загальну резолюцію. І я сподіваюся,
буду мати можливість озвучити її. Отже, комунікатори, прошу підійти до нашого секретаря, надати свої пропозиції, а наставників прошу підійти до своїх команд і обговорити результати даних дебатів. А зараз попрошу секретаря сьогоднішнього засідання зачитати текст резолюції, який буде винесено на голосування. Артур Кадельник, прошу до слова. Доброго дня, шановні учасники. Результатом нашої сьогоднішньої роботи є резолюція. Отже, Рада безпеки, підтверджуючи свою головну відповідальність за підтримку міжнародного миру і безпеки згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй, підтверджуючи, що тероризм у всіх його формах і проявах представляє собою одну з найбільш серйозних загроз міжнародного миру і безпеки, і що будь-які терористичні акти є злочинними і такими, що не мають виправдання, незалежно від мотивів, коли і ким були здійснені. Також підтверджуючи, що тероризм не може асоціюватись із жодною релігією, національністю або цивілізацією, підкреслюючи, що тероризм можна перемогти тільки застосуванням цілеспрямованого та всеохоплюючого підходу, який передбачає активну участь і співпрацю всіх держав з ціллю блокувати, ослабити, ізолювати і знешкодити терористичну загрозу. Засуджуючи будь-які форми фінансової, збройної, гуманітарної та будь-якої іншої допомоги терористам, діючи на основі розділу 7 Статуту Організації Об'єднаних Націй, підкреслює, що необхідно консолідувати зусилля та всі наявні ресурси у боротьбі з міжнародним тероризмом та попередженням терористичних актів. Наголошує на необхідності проведення превентивних заходів щодо запобігання та виникнення поширення тероризму. Наголошує на необхідності створення міжнародної бази даних терористичних організацій та осіб, причетних до тероризму. Наполягає на необхідності термінового розгляду Міжнародним судом ООН справ, пов'язаних з тероризмом. Закликає всі держави дотримуватись ініціативного та попереджувального підходу та зберігати готовність до співпраці з попередження терористичних актів. Постановляє продовжувати активно займатися цим питанням. Дякую, власне, ми дійшли до фінального етапу нашої гри, а саме голосування. Нагадую, що кожна команда має право проголосувати за дану резолюцію підняттям руки. Резолюція буде прийнята в тому випадку, якщо вона набере більшість голосів, тобто 3 голоси з 4. Отже, команди, голосуємо. Хто за прийняття даної резолюції? Прошу підняти руку. Дякую. Отже, ми бачимо 4 голоси за дану резолюцію. Таким чином, вітаємо. Резолюція прийнята. Дякую всім учасникам, дякую наставникам, дякую секретарю. І зараз, власне, ми послухаємо остаточну оцінку гри наших експертів. До слова запрошую Сергія Федоняка. Комісія експертів після обговорення прийшла до наступних висновків. Я оголошу оцінки, мабуть, по кожному конкурсу, так? Так. Перший конкурс у нас було виступи делегацій з позиціями їхніх країн. Я вже мав змогу висловитися з цього з приводу, а тепер просто доведу до вас оцінки. Значить, Україна 5 балів, Британія, Російська Федерація, КНР 4 бали. Взагалі, загальне враження про перший конкурс непогане. Україна трошки виглядала краще, трошки переконливіше з нашої точки зору. Не це не тому, що ми в Україні, а просто так воно реально було. Наступний конкурс у нас була формулювання питання і відповіді на питання. На жаль, цей конкурс, на спільну думку журі, був досить слабким. Команди могли би попрацювати краще, і ми всім виставили 3 по цьому конкурсу, по 5-бальній системі. І останній конкурс – це якість пропозицій вашої до резолюції. Тут у нас наступні оцінки. Україна – 4, Британія – 4, Російська Федерація – 4 і Китайська Народна Республіка – 3. Китайці отримали трішки менше, тому що їхні пропозиції були досить розпливчаті і неконкретні, а там ті пропозиції були також конкретніші, але, звичайно, вони були не без недоліків. Таким чином, загальна кількість балів сьогоднішньої гри наступна. Україна – 12, Велика Британія – 11,
Російська Федерація – 11 і Китайська Народна Республіка – 10. Дякую. Отже, дякую всім учасникам гри. Сподіваюся, ви врахували всі поради наших експертів для того, щоб покращити свої результати в наступних іграх. Дякую нашим наставникам, дякую секретарю засідання і, звичайно, велика подяка нашим експертам, які дали справді слушні зауваження для наших молодих дипломатів. Нагадую, ви дивилися модельну гру «Рада безпеки ООН». Дана гра є спільним проєктом факультету історії, політології, міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Чернівецької міської учнівської ради, громадської організації «Дипломатичний центр» та ТРК «Буковина». До нових зустрічей! Як враження після гри? Це було дуже гаряче, дуже круто, емоції просто переповнюють. Ми всі дуже вражені тим, наскільки це проходило жваво. Такий екстрим, адреналін, ми дуже надіємося, що ми пройдемо наступний тур. Дай Боже, хай так воно буде. Що було найскладніше, які моменти? Найскладніше, однозначно, це було питання і відповіді. Особливо відповіді, тому що полягає в тому, щоб завалити як найкраще один одного, і це складно. Цього треба було краще підготуватися. Це наш промах, але ми виправимося. Зрозуміло, як будете готуватися до наступної гри? Якісь, можливо, будете нові інструменти, методи, засоби використовувати? Звичайно, ми більш підсилимо нашу підготовку з ментором, тобто більшу увагу будемо приділяти саме роботі з ним. Працювати і ще раз працювати. Так, ну і звичайно, енциклопедії, різні документи, можливо, з вчителями своїми порадимося. Все буде добре. Каріна, які враження після гри? Як і після кожної гри, вражень дуже багато. Цього разу новий склад команди, нові враження. Робота була організована зовсім інакше. І ми представляли таку чудову країну, як Україна. Насправді, ще на жеребкуванні, коли я витягнула, я просто не повірила своєму щастю. Україна, нам, перша гра, це ж такий хороший знак. І я гадаю, що ми доклали всіх зусиль, щоб використати цю позицію, як, в принципі, і в реальному житті. Україна завжди намагається взяти від можливості бути в Раді безпеки ООН. Все. І я думаю, що ми висвітлили все, що хотіли донести. Щоправда, хотілося б більше дискусії. Отже, сезон обіцяє бути гарячим. А вже ж дуже гарячим, дуже цікавим. І я думаю, буде багато новинок. Мені надзвичайно сподобалося, гра була досить гострою, цікавою і тема, звичайно, актуальною. Звісно, ми справилися не настільки добре, як бажали, але я сподіваюся, що в наступних іграх ми покажемо вищий результат. Що було найскладніше цього разу? Найскладніше було питання-відповідь. Було потрібно грамотно, чітко і відповідно до позиції країни відповісти на запитання, задані іншими країнами. Насправді і в житті не надто легко це зробити, а коли від тебе залежить позиція країни, яку ти представляєш, то подвійна відповідальність. Ми задоволені, результати враження добрі. Наступного разу у підготовці на чому акцентуватимете увагу? По-перше, на голос, по-друге, на запитання і відповідь на запитання, які до нас будуть. Ну що ж, вперед і тільки вперед. Ми вітаємо вас. Дякую. Артуре, вітаємо вас і вітаємо вас в новому амплуа. Амплуа організатора, адже саме ви є таким головним рушієм у підготовці до нового телевізійного сезону модельної гри. Як взагалі відбувався підготовчий етап? Дякую. Знаєте, підготовчий етап, що і складно, і легко одночасно. Легко, тому що є натхнення, є мотивація це робити, це подобається робити, і є деякі напрацювання з минулого року, з минулого сезону Ради безпеки ООН. Проте важко знову збирати нові команди, от контролювати більше процесів на цей час, сьогодні. Тому що якщо минулого року ми долучилися як тільки співорганізатори, тільки як ментори, то цього року більше організаційності, більше якихось організаційних елементів, які потрібно вирішити, такі в другій, третій годині ночі. Ще сидиш, дописуєш, готуєш, щоб все пройшло на якомусь певному чудовому рівні. Які сьогодні враження від першої гри нового телевізійного сезону? Знаєте, перша гра надихає, тому що
був заданий такий дуже хороший старт, поставлена дуже висока планка, яку буде важко, напевно, тримати, але я думаю, що вони, наші учасники зможуть її підняти ще вище. І до фіналу ми зможемо поспостерігати таку еволюцію учасників, що їх можна буде відправляти хоч зараз працювати в дипломатичних представництвах України. Ну, хай так воно і буде. Да. Принаймні, цього ми бажаємо учасникам нашої модельної гри. Ваші побажання усім учасникам ось цього процесу. Тому що насправді команди, які ми бачимо, це тільки частинка тих людей, хто долучаються. Що би ви побажали усім причетним до створення нового телевізійного сезону? Я би побажав дійсно бути справжніми дипломатами і завжди знати відповідь на будь-які запитання. І як відомо, дипломат не боїться, дипломат змійкою віляє між всіма незручними питаннями. Отже, скористайтеся порадами і до зустрічі у новій грі.